Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав, пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Наш же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь. З Євангелія від Йоанна. Сказав Господь юдеям, які до Нього прийшли, «Я відходжу, і ви мене шукатимете, і в гріхі вашим помрете. Куди я йду, ви не можете прийти». Юдеї казали, «Чи не вб'є він, бува, себе самого, коли каже, куди я йду, ви не можете прийти?» Далі додав, «Ви з долу, я є з гори, ви є з цього світу, я є не з цього світу. Тому я сказав вам, помрете у гріхах ваших, бо коли не віруєте, що я сущий, помрете у ваших гріхах». Вони йому сказали, «Хто ти?» Ісус відповів їм, «Я споконвічний. Як уже казав вам, багато маю, що я вам сказати і осудити, та той, хто послав мене, правдивий, і що я чув від нього, те у світі говорю». Вони не збагнули, що він їм про Отця говорив. Тоді Ісус мовив до них, «Коли ви Сина Чоловічого піднесете вгору, тоді взнаєте, що я сущий, і що від себе не чиню нічого, але я навчив, але як навчив мене Отець мій, говорю. Той, хто послав мене зо мною і не лишив мене самого, бо я завжди чиню те, що йому до вподоби». Коли він говорив так, численні увірували у нього. Продовжуючи, наче відлуння праздника Воздвиження Чесного Христа, це наше зупинитися перед Христом і вдивитися, цілуючи Його, що означає, власне, вичитати, вдивитися в Нього, як в школу любові, якою полюбив нас Христос, проводить до сьогоднішнього Євангелія, де Ісус показує дві різні дороги. Дорога з неба і дорога чисто людська. Людська дорога, яка не приймає Ісуса, яка відкидає те, що є Боже. І дорога ту, котру вказує Він. Дорога, в якій Він сходить з неба, щоб бути тут поруч кожного з нас, є неначе запрошенням побачити, що Він постійно діє і ніколи не залишив нас, своїх учнів, самих. Ми чуємо на початку Євангелія, що Ісус говорить про те, що відходить, Його більше не побачать. Але насправді не бачимо Його зараз фізичними очами, але бачимо те, що нам залишив. В цей час ми бачимо перед очами хрест, який Ісус запросив, в яким нас запросив іти за Ним і Його щоденно нести. Але також в цьому хресті можемо відчитувати те, що чим було життя Ісуса Христа. Любити Отця, слухати Отця. Ісус слухав Отця, як каже апостол Павло, аж по хрест. Слухав, тому що любив, знаючи, що ця любов до Отця веде також через терпіння, веде через відкуплення усього світу. Двічі сьогодні євангелист пригадує слова, які для євреїв були дуже знаними. «Я є сущий», тобто «Я є той, хто є», словами, якими Бог себе об'явив. Дивлячись на хрест, вдивляючись в хрест і слухаючи ці слова, ми бачимо, що Бог, який є сущий, це не є тільки Бог, який є на небесах, але сущий означає також тут, посеред нас. Тут, який за нас віддає своє життя, за нас проливає свою кров, щоб нас поєднати з Отцем. А отже, від цього моменту, тобто від нашого поцілунку також Христа, відносини наші і наші з Богом є цілковито іншими. Ми не є більше як васали, служники, але як діти, ті, котрі з любов'ю розпізнають і з любов'ю служать тому, хто їх сотворив, тому, хто їх покликав до життя, тому, хто їх благословив до життя. Ось чому
численні увірували в сьогоднішньому в Євангелії, слухаючи цих слів Ісуса. Бо об'являє, показує себе, об'являє, як той, хто є посеред нас і в нашому житті. Господи Ісусе, допоможи також і нам бути вірними нашому Христу, нашому життю, щоб, ідучи за Тобою, ми славили Отця, виконуючи у щоденному житті Його волю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.